Всім доброго дня! Завершуємо наш турнір природничо-математичних дисциплін і завершуємо математикою. Пропоную вам дати відповіді на такі 3 математичні запитання. Запитання перше. Полічіть, скільки трикутників у фігурі, яка зображена на малюнку. Запитання друге. Визначте площу заштрихованої частини квадрата, якщо сторона квадрата дорівнює 4 см. І запитання третє. Чому штативи для землемірних інструментів і роялів мають 3 ноги, а не 4? Свої відповіді надсилайте в коментарі. Бажаю успіху!